Дівчиночка ручає Любка на околиці Ірпіня. Має численні розгалудження, в її заплавах обширні торфовища, болота. На островах – он там, де берези. Заселилися птахи і бобри, розповів гідробіолог Володимир Паламарчук. Тут багато яструбів, тут хижака дуже багато. Тут шлях міграції барсука. Тут, до речі, багато вепрів, косуль. Зайців, лисиці. Вся територія стала державним пташиним заповідником Романівські болота вже в часи незалежності. Болото йде звідси на 2 кілометри в глибину Білічанських соснових лісів. Непомітно просто через дорогу виросло дачне містечко Бучанського скульптурного заводу. А буквально днями мешканка Романівки Світлана Матушко, переселенка з Донецька, виявила тут новий будівельний майданчик просто напроти щитка з назвою державного заповідника. Почула, працює трактор. Прийшла сюди, побачила тут будівельників. Що вони робили? Вони планували оцей участок. Скільки воно носить? Як казав господар цього участку, що він сюди привіз 50 машин піску. В кількох метрах від заповідної зони будівельний бруд і пісок. Найбільша небезпека – чималий піщаний насип перекрив відтік води з болота. Це загрожує і вже зведеним будівлям, і найголовніше – екологічному балансу заповідника, зауважує еколог Володимир Паламарчук. Тут якраз перша-друга тераса річки Любки, її зсипають. Це ніколи добром не скінчилося. Вода так чи інакше підніметься. Знизу тут, під нами, де ми стоїмо, метрів 4-5 торфу. Воно все розм'якне і попливе. Світлана Матушко бідкається. В рідному Донецьку треба було проїжджати десятки кілометрів, аби потрапити до лісу, позбирати грибів. А тут ліс ось поруч. Але вона вже побачила зрубаного 300-літнього дуба, порізаного на друзки і розвезеного по околицях. Імені нового забудовника, власника майданчика, активісти не знають. Хто видав дозволи на будівництво, землевідведення, їм також невідомо. Але екологи-активісти вважають, це тільки початок. Це взагалі територія Голосіївського національного парку, де взагалі будувати щось в принципі неможливо. Тобто це все абсолютно злочинна забудова. Понад дорогою вже зрізано дикі кущі, які стояли саме на території заповідника. Ймовірно, вони заважали проїзду вантажівок. Сусідня ділянка лісу, припускають місцеві, так само піде під чиїсь дачні маєтки. Представник місцевої влади Богдан Мельничук каже, що рішення про дозвіл на землевідведення і будівництво Ірпінська рада не надавала. Він розповідає про поширену схему присвоєння землі. Навіть якби таке рішення було в Ірпіні прийнято, ми б за нього не голосували. Я особисто і мої однопартійці, нас 4 депутати. В Ірпіні більше робить заднім числом. Тобто спочатку роблять, будують, продають, а потім це узаконюють. Активісти кажуть, що через жадобу і безкарність унікальна пам'ятка природи і державного значення Романівське болото може загинути. Валерія Парпара, Віктор Сніжко, Служба інформації за київським часом. Це Герман, він повертається з Харкова в рідне містечко на Донбасі. Його брат несподівано виїхав за кордон, а Герман разом із друзями дитинства мусить боронити від мафії стару бензоколонку, яка належить його родині. Те, що належить тобі, треба боротися, треба захищати. Роль порадувала. Позитивний чувак, який захищає своє, підтримує товаришів. Найголовніше – це лишатися людьми у будь-якій ситуації. Річ не в захищай своє, не в тому, хто ти. Річ у тім, що ти залишаєшся людиною. В основі стрічки роман Ворушилов град Сергія Жадана. Допоки літературна першооснова стала стрічкою «Дике поле», минуло 7 років. Було 13 варіантів сценарію. Акторів добирали впродовж 7 місяців, а знімали всього 2. На знімальний майданчик перетворили батьківщину Сергія Жадана – Старобільськ, що на Луганщині. Його жителі здобули перший акторський досвід. Одну з епізодичних ролей у фільмі зіграв і сам письменник. Ну, що ти рішив? Єра. В трейлері моя роль довша, ніж в фільмі. Тому мені трейлер більше подобається, ніж сам фільм. Він і коротший, і динамічніший. Жартами відповідає команда і на інші запитання глядачів. Зокрема, про різницю між фільмом і книгою. Стільки матеріалу, що можна зняти в продовження. «Дике поле 2. Перша кров». Про доцільність. Лайки у фільмі. Мені здається, що це найгірша причина не подивитися цей фільм і продовжувати жити в такій реальності, в якій в кіно не може бути матюків. Коротше, я за матюків кіно, якщо вони виправдані героєм, характером.
Ярослав Лодигін та Сергій Жадан діляться планами перенести в кіно ще один роман. Це ідея далі робити кіно за книгою «Інтернат». Я сподіваюся, що нам це вдасться.